Євангелія від святого Івана з 12 розділу з 37 вірша. Чому не вірували в Ісуса? І хоч Він стільки чуд перед ними вчинив був, та в Нього вони не вірували, щоб справдилось слово пророка Ісаї, який провіщає: хто повірив тому, що ми Господа чули, а Господнє рамено кому об'явилось. Тому не могли вони вірувати, що знову Ісая прорік засліпив їхні очі і скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем, щоб не зрозуміли, і не навернули, щоб я їх уздоровив. Це Ісая сказав, коли бачив славу Його, і про Нього звіщав. Проте багато хто навіть із старших у Нього вірували, та не приблизились через фарисеїв, щоб не вигнано їх із синагоги. Бо любили вони славу людську більше, аніж славу Божу.